не кожен українець нині має родичів за кордоном – Америка, Франція, Польща. Але найбільше тісних сімейних зв'язків ми мали із Росією. З початку повномасштабної війни чимало зв'язків обірвалося. Родичі по той бік кордону, просякнуті пропагандою, не вірять у жахіття, які чинять в Україні російські військові. І повторюють як мантру про спасіння. Непорозуміння переросли у чвари та конфлікти. Про родинні міжособиці за мотивами війни та як їх подолати, ми запитаємо у наших народних експертів. Чи є у вас за кордоном, зокрема у Росії, родичі і, може, знайомі, що вони кажуть про війну в Україні? Ну, вони не підтримують. У нас нету, ну, взагалі, от, скільки людей є, чужі родственники, ніхто не підтримує війну. Всі проти війни, всі проти війни. І ми хочемо, щоб скоріше наступив мир. Тому, перемога що ми... буде за нами. У мене є далекі родичі в Росії, які... Мені, я думаю, не дуже повірили, тому спілкування з ними зараз немає, а моя родина зараз поїхала з України, на жаль, тому вони теж за кордоном. Ну, що ми думаємо про війну? Я зараз вже другий раз переживаю цю війну, 8 років, тому і зараз прийшлося їхати з рідного міста. Є родичі за кордоном, які за нас переживають, які вважають, що... Те, що відбувається, це трагедія, що це геноцид українського народу. В Росії в мене родичів немає, і це добре. От, є родичі в Ізраїлі, туди от поїхали багато років. Вони дуже переймаються тим, що у нас зараз війна, телефонують. Я маю родичів в Росії, це мама моєї мами, і я з нею, у нас було дуже важке спілкування ще з 14-го року, але з 24 лютого я зовсім з нею не спілкуюсь, тому що, на жаль, вона попала під вплив пропаганди, і вона впевнена, що у нас в Україні дійсно є нацисти, тому у мене немає родичів в Росії. Вони знають про війну, що кажуть, може, підтримують вас. В Росії, в Москві є, я з ними не спілкуюся, з 14-го року, хоча тупі. А що вони вам казали? Не вірять? Що вони мені казали? Не вірять. Приглашала сюди в Дніпр, а говорю, приїжджайте в гості, то а та у вас же москвичей вбивають. Я говорю, як? Я родственниця ваша, я вам це говорю. Я говорю, це ваш Путін виноват. А вони мені кажуть, наш Путін, ми молимося на нього. Тому що пенсія була хороша. Я думаю, ну молитесь, я їх знати не хочу зараз. У мене у моєї мами лучшая подруга, вона живе в Росії, і в перші дні війни, і, в общем, зараз їй всі відправляються статті, фотографії, просто читається і просто мовчиться, без ніякої реакції. Мені дуже пощастило, я не маю ні близьких знайомих, ні родичів там, тому слава Україні!